Незважаючи на неодноразові зазіхання місцевої влади на будівлі обласної ради профспілок у попередні роки, профспілкам вдавалось відстоювати свою позицію та право на майно. Однак чергова спроба заволодіти будинком профспілок в центрі міста змусила членів профспілкових організацій активізуватись, аби не втратити власну будівлю. Вчора трапився надзвичайний випадок, який я вважаю рейдерський, і не тільки я, а взагалі вся президія закарпатських профспілок вважає, що вчора відбувся чергова попитка рейдерського захоплення нашого будинку. Вчора невідомі особи зайшли до нас в будинок, почали ходити по приміщеннях, фотографувати, замірювати, робити якісь там відповідні фотозйомки. Реакція керівництва профспілки була миттєвою. Викликавши поліцію, зрештою вдалося вияснити особи невідомих гостей. Ними виявились представники проектної фірми зі Львова, яких супроводжували працівники Закарпатського окружного адміністративного суду, які, зі слів Володимира Фленька, претендують на будівлю. Причиною цьому стало прийняте Кабміном розпорядження про передачу частини будівлі до сфери управління Державної судової адміністрації. Опрацювати питання щодо реалізації розпорядження Кабінету міністрів України від 29 березня 2017 року номер 221 про передачу частини будівлі в місті Ужгороді до сфери управління Державної судової адміністрації та проведення про результати інформувати Кабінет міністрів. Це було прийнято урядом. Миритись із таким рішенням члени профспілкових організацій не стали. В знак протесту вирішили провести відкрите засідання перед будинком профспілок на площі Народній. Таке рішення було прийнято перш за все, аби звернути на себе увагу всіх небайдужих. Як я можу в стороні оказатися, коли це роками профспілки були народними, ми користувалися цим все життя, і раптом таке рішення. Ну, і користуємося, і будемо користуватися. Я впевнена, що наші можновладці київські подумають перш чим приймати таке рішення. На порядку денному у представників профспілок одне питання – корумпованості судової системи в Україні та рейдерське захоплення будинку профспілок. Спікери зібрання наголошують, навіть їм не пропонують ніякої альтернативи. Колись рядом здання Калініна, бувше Калініна, Довженко, де зараз апеляційний суд, поміщалися міський суд, районний суд, обласний суд, міська прокуратура, районна обласна прокуратура. А зараз що? З кожним днем конфлікт набирав все більших обертів. Справа дійшла навіть до знеструмлення будинку, що тягне негативні наслідки, які відчувають не тільки працівники відомства, але й закарпатці загалом. Хочу попросити вибачення, якщо будуть затримки по виплаті за лікарняні, тому що суд приклав своєї руки до того, щоб відключили всю електроенергію у нас у будинку. І на сьогоднішній день припинені виплати лікарняних, соціальних страховок і цілий ряд інших речей. Як стверджує керівництво обласної ради профспілок, Закарпатський окружний адміністративний суд не має намірів йти на мирову угоду та налаштований рішуче заволодіти будівлею. На неодноразові звернення про зустріч голова облпрофради отримував аналогічні від керівництва суду. Тож справа далі, ніж запрошення зустрітись, не дійшла. Для повного та об'єктивного висвітлення ситуації, яка склалась довкола будинку профспілок, ми вирішили звернутися до іншої сторони, а саме Закарпатського окружного адміністративного суду. Однак неодноразові намагання зв'язатися з представниками судової інстанції так і не увінчались успіхом. Натомість свою позицію окружний адміністративний суд виклав у себе на офіційному сайті. В ній спростовуються всі вказані профспілками факти права власності на будівлю. Із опублікованих архівних документів суд відмічає, що передача будинку профспілкам відбувалась не у власність, а на баланс. А це не є безспірною ознакою його права власності, йдеться в статті. Тож, хто правий у цьому конфлікті, покаже час, адже наразі ніхто зі сторін не має наміру відмовлятись від своєї позиції.